Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Січас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Іван Тимучко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, рада бачити вас. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні! Героям слава, теж радий бачити вас. Я традиційно звертаюся до наших глядачів. Будьте активними, ми чекаємо на ваші вподобайки, тематичні коментарі, питання, можливо, якщо маєте. Ну і так само поширюйте це відео. Сприятимете його популяризації. На алгоритму Ютубу працюють так, що ви першим будете отримувати від наших шановних гостей цікаву аналітику і новини від нашої Ютуб-платформи. Пане Іване, починати будемо усі з яких новин. Цієї ночі Росію атакували десятки українських дронів. 54 із них нібито збили над різними регіонами. І от зараз про результат цієї атаки, що стосується Тверської області, пише керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він говорить про те, що той, власне, склад, який був атакований, вирігалися ракети, в тому числі «Іскандери» та «КН-23». Як прокоментуєте такі новини? Це не просто склад, це арсенал. Що таке арсенал? Арсенал – це закритий цикл виробництва і зберігання зброї. Тобто її там виготовляють, її зберігають, її розповсюджують. Персонал, військові, технічне оснащення, обладнання – все перебуває в одному місці, в одній концентрації. Тобто це не просто склад, це арсенал. Якщо він знищений буде дійсно, то ми можемо говорити, що там не просто знищена якась кількість боєкомплекту, який обраховують, а порушена ціла лінійка виробництва такого боєприпасу. Але я вам скажу, що його доля вже була визначена раніше, оскільки його відкривав, запускав у свій час заступник міністра оборони Російської Федерації за прізвищем Булгаков. Ну і зрозуміло, що десь видно, Оленка пролила олію, чи не олію, чи якийсь гіксоген чи ще щось, і стався вибух. Насправді це дуже серйозна втрата для ворога. Росія, щоправда, має в цілому по всій території десь до 100 таких складів арсеналів. Але, звичайно, не всі функціонують, не всі повноцінні. Вони розділені між різними родами і видами військ. Проте найбільше таких арсеналів реально мають ракетні війська і артилерія. Це, між іншим, арсенал головного управління їхнього цього ракетного чи якого там чи артилерійського управління. Тобто ми розуміємо, що це одні зі стратегічних запасів для артилерії, для градів, для мін. Ну і якщо побули ракети, ну це взагалі приємний бонус. І звичайно, що дуже десь для мене і дивно, що ворог пропустив такі удари безпілотниками, бо це навіть не ракети, але такі об'єкти серйозно прикриваються, захищаються, обороняються. Все-таки це стратегічні об'єкти, це не там якісь бюджетоутворюючі навіть, це не є великий бізнес, промисловий, а це сугубо військовий об'єкт, який мали би дуже добре захищати, але, як бачимо, не склалося. Розуміємо, що з другої сторони, щоб він відбувся такий удар, і Україна мусила проводити розвідку, мусили вивчати ситуацію, вивчали систему прикриття, систему радіоелектронної боротьби, зуміли обійти всі ці захисти і вразити. Причому, навіть якщо видно з російських відео, які вони знімають, то видно, що там детонація почалася одразу в декількох місцях. Можемо говорити, що прилетів не один безпілотник, чи не один засіб ураження, бо ми не знаємо, що там точно прилетіло. Прилетіло декілька, і причому вони точно лягли всі в ціль. І, тобто, можемо говорити, що це, як знаєте, це якби пристріляна територія, або територія, куди точно відбулося наведення. З чим це пов'язано? Може бути декілька чинників. Перший, може, все-таки, що були якісь там технічні засоби, які скоригували ці безпілотники чи ракети, які безпосередньо заходилися на цьому арсеналі. А це ми вже можемо говорити про попередню роботу
відповідних спецслужб України, там чи ГУР, чи СБУ, я не знаю, але тобто це провели фахівці високого рівня. І оці безперервні детонації, це означає, що хтось відслідковував, власне, де знаходиться який боєкомплект, чи він дійсно знаходиться, чи він не вивезений. Тобто росіян підловили у момент, скажімо, судячи з тих детонацій, момент найбільшого накопичення боєкомплекту, власне, на цьому арсеналі. І це позитивно, бо я, знову ж, спостерігав, навіть переглядав відео з цим Булгаковим, який розповідав, коли відкривали цей центр, розповідав, що там навіть закритий цикл проживання для військових, що для Росії взагалі немислима розкіш. Тобто там солдат, не виходячи з приміщення, мав і послуги всі, які там може отримувати солдат, тобто і харчуватись, і займатися спортом, і виконувати військові задачі, бойові, все було в закритому циклі, не кажучи вже сам процес виготовлення. Але маємо удар. Звичайно, хотілося б побільше, бо все-таки, повторюю, що в Росії таких арсеналів менших і більших, стратегічного, оперативного рівня біля сотні. І розуміємо, що роботи ще дуже багато, але сам факт, він дуже позитивний, хоча, знову ж, мені зараз зразу спадає на думку, в свій час Збройні Сили зруйнували арсенал Чорноморського флоту Росії. Ми знаємо, як недавно в Курщі, в Воронежщині детонував склад з північно-корейськими ракетами. Це теж десь був склад рівня оперативного, може, стратегічного значення. Ну, важко оцінити, бо не знаємо, які руйнування він зазнав. Тобто все-таки удари відбуваються, це важливо, бо це те, що порушує не просто поставку зброї, це порушує цілу логістику поставці зброї, це порушує ціле планування її виготовлення і запуск. А особливо зараз, коли Путін по світу, по суті, їздить, збирає де може, що в Північній Кореї, що в Ірані, що в Африці, що в якихось арабських країнах, як їхню номенклатуру зброї, так намагається викупити максимально радянську зброю, яку цим країнам свій час роздавали за безкоштовно. Оце, так би мовити, маржа для Росії. Мало того, що тоді витратили гроші і роздали, так тепер ще і це, що вже морально застаріли, ще й за гроші скупляють назад. Ну, ніде не втратили, але, ну, це, звичайно, іронія. Але виклики цієї війни в Україні, власне, їх і змусили. Я вже не кажу про те, що як Росія планує воювати вдовгу, чи планує воювати з країнами там НАТО чи Європейського Союзу, якщо вона не може собі самостійно дати рати з країною 4 рази менше. До чого я це веду? Бо це також значить питання, розставить автоматично питання до наших союзників європейських, які чомусь весь час чогось бояться дати нам якісь згоди на нанесення ударів по ворожій території їхніми ракетами, причому ракетами там в межах 300 кілометрів. Точно, що ці склади Твірські і ці всі решту, вони точно на відстані далі. І я сподіваюся, що отакий от удар, який вже прорезонував на весь світ, і я це не перебільшую, бо вже навіть є відео зйомок НАСА, які зазняли цю територію в спалахи, вогнищ на цій базі. Тобто ми можемо говорити, що це навіть такого рівня. Космічні агенції світового рівня звертають на це увагу, не кажучи про те, що ми це озвучуємо. Звичайно, це серйозний ляпас по російській військовій системі, зокрема системі захисту. Як вони будуть на це реагувати? Та швидше ніяк. Мають якісь плани, будуть намагатися, напевно, замовчати, може десь якийсь снаряд, ракету підпишуть за арсенал чи ще щось, і на тому все насправді скінчиться. Бо якщо і будуть удари ракет масовані, чи артилерії, чи РСЗВ ворога, воно не буде пов'язано з цим складом, воно буде пов'язано з певним плануванням нанесення ракетних чи авіаційних ударів по лінії фронту чи по території України згідно якихось їхніх планів, які не прив'язані до
цього арсеналу. Тому, якщо хтось зараз хоче, а я впевнений, що і російська пропаганда запробує загнати такий месенджер, що, мовляв, за цей склад зараз прилетять ракети по цивільних і так далі. Чи знищимо ми цей арсенал, чи не знищимо, ворог все одно буде намагатися бити ракетами. А от якщо ми знищуємо ракети в цьому арсеналі, то як би вони гучно не потрясали повітрям, все одно вдарити не буде чим. Це дуже позитивний момент, і ну, це як-то знімаємо шапку перед тими службами, які виконали це завдання. Ну, тут ви говорите про те, як це викручуватиме російська пропаганда. В звіті за минулу ніч російська ж Міноборони взагалі Тверську область не згадує, а ми ж будемо чекати подробиць, скільки ракет там могло бути знищено, тому що, знову ж таки, те, що ви перерахували, ракети до Іскандерів, північнокорейські, ось ті КН, плюс ще зберігалися там, наскільки от Центр протидії дезінформації говорив, ракети до Градів С-300, С-400. Тож будемо чекати вже, власне, на цифри. Ще до подій цієї ночі російські засоби масової інформації писали про потужну пожежу на складі паливно-мастильних матеріалів, де зберігалося обладнання у Ярославлі. А ось це наскільки буде впливати взагалі, якщо ми говоримо на проросійську військову машину? Пожежами на МТЗ російських чи на навіть стратегічного рівня базах зберігання палива, стил нас вже не здивує. Ми зуміли до 20% обвалити взагалі цю галузь, за крайніми даними, навіть не дали, змусили росіян припинити експорт бензину, підняти його вартість на внутрішньому ринку. Але це все, якщо ми говоримо про, скажімо, такий військово-цивільний сегмент. А от удари по таких станціях, про які ми говоримо, паливно-мастильних матеріалів, зокрема, це означає, що це готова продукція, яку використовує в свою чергу армія, зокрема авіація. Жодна техніка, ми чомусь звикли, що жодна техніка не може поїхати, якщо в неї немає пального. Але ми забуваємо, що і поливи, які чи мастила, які теж не менш важливі і необхідні для того, щоб техніка рухалась, не ламалась чи не знищувався її ресурс. Я вже не кажу про високооктанове паливо чи ті ж самі палива авіаційне, яке російська авіація дуже потребує, особливо зараз, коли збільшилася лінія фронту. Це знову ж, що не просто знищується така база, це автоматично змінюється вся логістика. Десь вона обвалюється, десь з інших резервів приходиться знімати паливо, перекидати на той напрямок, де поставки зупинилися. Це збільшення логістики, це збільшення транспортних засобів для його використання, це більше шансів ураження. Це більше навантаження на ті об'єкти, які ще залишилися, а оскільки з урахуванням того, що якщо все одно армію потрібно постачати паливом і обладнанням, то звичайно ми маємо розуміти, що об'єкти, на які накладається додаткове навантаження, вони автоматично стають більш лакомою ціллю. Тобто тут взаємний зв'язок і звичайно, що загроза є. Ну, для мене взагалі факт того, що дуже не те, що цікавий, а важливий для мене. Те, що ми знищуємо, це зрозуміло. Важливо те, що ми маємо таку кількість безпілотників, які можуть цілими роями, причому стабільно, вже на такому промисловому рівні, залітати на ворожу територію, завдавати масованих ударів. І на даний етап російська система протиповітряної оборони, система радіоелектронної боротьби не запропонувала якогось ефективного способу боротьби з нашими засобами ураження. Це в рази важливіше і цінніше, тому що це дає можливість, по суті, проводити вже нам стратегічне планування, стратегічні операції, розподіляти наявний ресурс в часі, в просторі, і це означає, що якщо ми можемо так використовувати масовано і постійно, це означає, що ми можемо і ховати ці безпілотники, чи зберігати режим таємності, режим зберігання
самих таких безпілотників, місць пусків їх, місць операторів, що Росія десь втратила серйозно і свою агентурну мережу у Збройних силах, бо впевнений, що при найменшій якійсь інформації чи зливу інформації вони би обов'язково намагалися одразу наносити удари по таких об'єктах, де є пускові станції, де оператори, де вишки, які цим працюють. Це позитив. Ми можемо говорити, що наші служби як ефективно попрацювали у плані чистки, принаймні в вищих ешелонах військового керівництва та і середньої ланки. Ми можемо розуміти, що спецслужби добре попрацювали на території Росії, бо це зв'язок для того, щоб і вберегти, і нанести удар, то спецслужби по ворожій території спецслужби мають працювати як і всередині, так і ззовні. І це насправді дуже вселяє надію, тому що це нарощування. Ми в будь-якому випадку будемо нарощувати об'єми ударів і наносити ці удари. А Росія, попри всі їхні спроби, не може запропонувати чи поставити якусь належну систему захисту. А зараз, особливо, коли вони все більше починають опиратися на внутрішню економіку, на свій внутрішній потенціал і ресурс, то знищення кожної такої бази об'єкту, окрім того, що знищується матеріальна частина, як правило, там знищуються і фахівці, які її обслуговують. А ті фахівці, які, скажімо, навіть виживають, вони починають задумуватися, чи вартує там працювати, щоб знову не прилетіло. І, як правило, вони, ну, точно частина з них ще й повторно звільняється. Тобто ми можемо говорити, що такий удар по об'єкту, він навіть в самому об'єкті, чи за межами зони ураження на цього об'єкту, все одно дає результат і ефект. Це, окрім матеріальних втрат, відтік людей, особового складу, фахівців. І це також викликає, знаючи підхід Путіна і ФСБ до ситуації, це також викликає внутрішні репресії в них. Оскільки вони тоді починають активно шукати внутрішню агентуру, кого, як, і тоді починається ця внутрішня недовіра, когось на каземати, комусь руки-ноги ламають, когось звинувачують, і не завжди справедливо. І оцей процес загальний, внутрішній, він насправді для нас надзвичайно важливий, оцей резонансний, бо, власне, він впливатиме на внутрішню підтримку російського населення, зокрема їхніх еліт, на війну чи на підтримку війни у там середньостроковій, довгостроковій перспективі. По повітряних силах Збройних сил України стосовно нічної атаки в ніч на 18 вересня відзвітувала наступне. Росія атакувала Україну трьома ракетами Х-59 і 52 дронами. 46 безпілотників наша ППО збила. Що ми спостерігаємо зараз? Буквально останні тижні. Велика кількість дронів, яку Росія запускає по території України, ракети запускає не десятками. Чи означає це, що зараз ворог перейшов у стадію накопичення ракет? Абсолютно правильно. Режим накопичення для них важливий. Все-таки ми розуміємо, що якщо б їхня промисловість могла продукувати ракети необхідні для них кількості, вони би їх використовували. Але тут є ще інша у них проблема. Ракети – це потреба, це потрібно їх випускати, але пускові установки, що авіація, що наземні пускові установки, це, як правило, або пострадянські, або сучасні Росії модернізовані, там йдуть під лейбом виготовлено в Рашці, але насправді це трішки покращені варіанти, чи навіть і покращені варіанти радянської технології, технік, обладнання. Тобто у них є великий ресурс зношуваності. І навіть якщо ти маєш ракету, але не маєш пускових установок, чи не маєш технічних засобів для їхнього застосування, то, звичайно, і проблема постає. Бо якщо росіяни роблять масовані ракетні удари, в них, окрім того, щоб накопичити ракети, їм ще потрібно провести діагностику, відновлення, що літаків, що пускових установок, привести їхні перегрупування, бо наша розвідка теж не дрімає. А якщо є пуски стратегічних ракет з наземних пускових установок, як правило, завжди лишається якийсь слід,
власне, конвекційний чи будь-який, який відслідковує це тепловий, називаємо це як хочемо. Але залишає слід після себе і сучасне обладнання, як і світове, так і українське, дає можливість їх відслідковувати. Тобто на це місце є великі шанси, що може прилетіти. Тим паче для пусків ракет, будь-яке болото, умовно кажучи, не вибереш. Все одно потрібні певні умови для їхнього застосування, пуску і навіть сховки цих пускових. Тому вони мають провести величезний пласт роботи, підготовки, перепідготовки для того, щоб ці ракети запускати. Тобто вони зараз перебувають в стадії накопичення і відновлення. Але все одно намагаються тримати в напрузі наші системи протиповітряної оборони, як, скажімо, пусками безпілотників, якимись частковими пусками ракет. Також вони постійно проводять імітаційні пуски, зокрема з авіації, для того, щоб теж змусити нас і проявити свої системи протиповітряної оборони. І задіяти, і тримати у такій свого роду постійній напрузі. Також вони намагаються скласти план, звірити координати, визначити знаходження об'єктів, перепровірити і результати своїх ударів, результати, наслідки. Це, між іншим, дуже також великий пласт роботи, не одного дня, інколи навіть не одного місяця. Це взаємна система взаємопоборення. Одне, коли Росія могла майже безкарно наносити такі ракетні удари чи безпілотниками, коли ми не мали технічного оснащення належного і в належній кількості. Хоча ми зараз, скажімо, максимальних потреб все одно не закриваємо в себе, але він початок 22-го року по обладнанні і початок, чи навіть тепер 2024 рік, це абсолютно різна армія України в технічному плані технічного оснащення. Звичайно, що вони це теж змушені враховувати. І якщо раніше вони між планами і пусками було набагато менше часу, то зараз вони повинні проводити дуже багато підготовчих робіт, щоб досягнути хоча б якогось результату. Тим паче ми з вами знову ж завжди спостерігаємо, і це реалії, що ворог з 10 ракет тільки 3 пускає по військових об'єктах, все решту наносить удари по цивільним, тобто або по об'єктах життєзабезпечення. Тобто вони зараз більше перейшли у фазу терор-терор, нанесення терористичних якихось ударів або, скажімо, масованих ударів по цивільному населенню, аніж по наших військових. Ну, це зрозуміло, тут багато чинників, перш за все, що все-таки велику кількість нашого чи обладнання, чи структур, які ми могли перенести, ми перенесли або за кордон, або, скажімо, місця недосяжності їхніх ракет. Ну, і крім того, що велику кількість поставок, власне, до нас іде за кордоном, умовно кажучи, перетнуло кордон, заїхало на лінію фронту. І якщо вони не встигають відстежити уж на момент переміщення, то зрозуміло, шансів виявити наші системи протидії для них майже неможливо. Пане Івана, стосовно ось цих трьох ракет Х-59, які Росія запустила цієї ночі по території нашої країни, повітряних сил України повідомили про те, що внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Про що це свідчить? Вчора взагалі був звіт, що два безпілотники вернулись, два шахеди чи просто безпілотники повернулися на територію Росії. Тобто ми можемо говорити, що протидія відбувається в рамках радіоелектронної боротьби. Все-таки видно, що є вже технічне оснащення, яке впливає безпосередньо на програмування, яке закладається в ці засоби ураження, які летять чи по своїй траєкторії для того, щоб завдати нам удару. Тобто ми можемо говорити, що швидше за все або якість їхнього виробництва є низькою, ну все одно російське виробництво ракет поки що краще, ніж, скажімо, північнокорейське, але
І другий момент це таки, що видно, ми більше і більше працюємо радіоелектронною боротьбою, бо також ми неодноразово вже чули повідомлення, що, скажімо, в Україну вилетіло там умовно 10 безпілотників, але долетіло 6, а де решту? Тобто вони упали, їх подавили системи радіоелектронної боротьби, бо про їхнє збиття не заявляється. Тобто розуміємо, що все-таки в цю фазу зараз переходить. Між іншим, це один з викликів, який буде стояти, лежати перед власне всіма силами безпілотних апаратів, бо масованість безпілотних апаратів все одно має випуск. Він добрий. Вони їх можна розраховувати, що вони суттєво замінять, скажімо, керовані технічні засоби, чи авіацію, чи наземних сил, можуть замінити, але якщо буде знайдено якийсь універсальний спосіб радіоелектронної боротьби з цими безпілотними апаратами, воно може призвести до того, що вони просто стануть неефективними, як такі. І з однієї сторони вони дуже перспективні, а з іншої сторони, це може бути така свого роду і гілка, яка, скажімо, не те, що тупикова, але яка на певному етапі може просто зупинитися в своєму виробництві ефективності, може там перейти до рівня якогось тактичного. Ну, я це так уже трохи забігаю наперед, але між іншим, це те, про що висловлюють побоювання дуже багато військових, техніків, інженерів, які власне застерігають від того, що поки безпілотники не досягли свого якісного рівня, абсолютно якісного, бо те, що ми зараз маємо, те, що нам здається, воно дуже потужне, насправді воно тільки на первинній ланці свого розвитку не досягнуло, то не може бути загроза, коли ми почнемо просто відмовлятися від випуску керованих людиною апаратів, що може призвести потім власне і до таких проблем. Між іншим, для мене це теж є аргументом. Буквально вчора ми чули, як підривалися пейджери в Лівані, ще десь там у їхніх бойовиків. Це банальний технічний засіб зв'язку, який би ніхто ніколи не подумав, вивів з ладу там біля 4 тисяч людей одномоментно. Ну, там десь вже є і на десятки вбитих і поранених, тобто дистанційно все легко спрацювало. Тому технічні засоби радіоелектронного управління чи іншого, це звичайно добре, але воно і несе серйозні ризики. І це показують у ті російські ракети і безпілотники, які падають і не долітають. Пане Іване, ще одна цікава, актуальна і важлива тема. Напередодні підрозділи ВМС Збройних сил України знищили ворожі сховища з боєприпасами поблизу Маріуполя. За підтвердженими даними, внаслідок удару було знищено як інфраструктуру цих сховищ, так і тони боєприпасів, які накопичувалися для застосування по Україні. Яке це значення зараз матиме для фронту знищення ось цього схорону боєприпасів у Маріуполі, тимчасово Дуже окупованого? Маріуполь так тимчасово окупований, це українська територія. Швидше всього вони використали об'єкти чи склади, про які знає Україна, чи їхню потенційно вирахували, де їх можна зберігати. Чому це важливо? Тому що Росія власне до Маріуполя вибудувала нову залізнодорожну гілку з центральної Росії до Маріуполя сугубо під військові завдання. І видно, що ці склади завозилися в прямому розумінні цілими залізничними ешелонами. Підловили, молодці, слава Богу, впевнений, що там і були, якщо враховувати, що Маріуполь портове місто, впевнений, що там були і ракети для їхніх кораблів, для авіації, тим паче Маріуполь близько і до їхнього південного штабу ПРКВО, і це також важливо, що Маріуполь це суті місто, на якому ворог перетворює на військову базу, не те, що заміну, але як базу, яка має серйозно підсилювати Крим. Раз. По-друге, як військова база, з якої вони сподівалися зробити стратегічні резерви чи запаси, навіть не резерви, запаси, для того, щоб підсилювати свій військовий контингент
по сухопутній окупованій території Півдня України, а також для підсилення їхніх військ в районі Запоріжжя, того ж самого Покровська, на колишній Авдіївський напрямок район Вугледару. Сам факт, що виявили наші і нанесли удар, ну знову ж, такий удар на Маріуполі точно відбувся, не відбувся без підтримки місцевого населення. Ну, це однозначно. І казати, що росіяни вже впевнено, спокійно себе можуть почувати в Маріуполі, черговий приклад того, що ні. Що вони зроблять на цьому місці? Ну, напевне, все-таки спробують відновити або зайняти інші якісь об'єкти для того, щоб все одно затягати там боєкомплект, бо все-таки вони розуміють, що Маріуполь, Мелітополь – це одні з напрямків, Токмацький, наприклад, це один з тих напрямків, які ми пробували атакувати і проводити контрнаступ в свій час, і вони, тим паче недавно було купа з російських заявок і цього квазі-губернатора Запорізької області від Рашки, чому від Запорізької, ну але чорт з ним, який, між чим зрадник, який теж піднімав лемент, що українські війська готують нанести удар на Запорізькому напрямку. Тому вони, напевно, намагаються використовувати об'єкти Маріуполя як об'єкти для, власне, складування боєкомплекту для групи військ там Південь, Центр. І нанесли удар і взагалі спостерігаємо, бачите, тенденцію, що, умовно кажучи, кожний тиждень по декілька таких арсенального рівня чи стратегічного рівня складських приміщень ми знищуємо. Тобто це проблема, перш за все, для росіян в системах протиповітряної оборони. Пане Іване, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву актуальну розмову, за те, що знаходите свій час, ділитися з нашою аудиторією своїми думками. Для нас це надзвичайно важливо. Бережіть себе, усього вам найкращого і до скорої зустрічі на нашій Дякую. YouTube-платформі. До побачення.